Друзі, Apostrof Live продовжує своє мовлення. Дякую, що ви залишаєтеся в нашій компанії. Власне, в цій годині, як і обіцяв, будемо говорити про політику українську, а саме про те, що ж нас очікує 25 жовтня. Нагадаю, що окрім виборів, має відбутися ще таке собі всеукраїнське опитування, яке трактують різноманітні українські ЗМІ. Загалом, президент України Володимир Зеленський назвав друге питання ось цього загальнонаціонального опитування. Як і очікувалось, воно стосується Донбасу, але не зовсім те, про що ви одразу подумали. На війні. Давайте зараз заслухаємо пана президента Володимира Зеленського, що ж він мав на увазі у другому питанні. На виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. І сьогодні питання номер 2. Чи підтримуєш ти створення на Донбасі вільної економічної зони? Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. Буде так, як вирішиш ти. Власне, для того, щоб було так, як вирішите ви, буде надруковано 5 мільйонів спеціальних анкет, їх роздаватимуть волонтери у наметах біля виборчих дільниць. Хто це оплатить, ось такий банкет? Що це значить? Ось це опитування, які наслідки воно має мати взагалі? Буду про це все говорити в сьогоднішньому ефірі. Денис Богуш, політтехнолог, до мене сьогодні завітав. Пане Денисе, я радий вас вітати. Добрий день. Наскільки часто ви говорите на кухні про зону, вільну економічну зону на Донбасі? Ну, я взагалі про це не говорю, тому що якщо говорити про мінські домовленості, то там є спочатку безпекова частина, потім політична частина. Так. Зараз це все там почало змішуватись у перемовинах, формула Штайнмайера, нормандський формат. Тобто зараз Фокін, тобто все так змішалося, що я навіть не знаю, на чому вони зупинилися в цих перемовинах. Mm-hmm. А якщо тут від президента України про вільну економічну зону, то це взагалі нова тема. Так. Ну, тому що вільна економічна зона передбачає те, що ти даєш преференції бізнесу так. розвиватися, щоб він не платив податки. Ну, якийсь там певний час або там якісь там преференції для того, щоб ця зона розвивалася, і потім вона стала стартом для економіки, для mm-hmm. того, щоб підняти економіку. Щоб регіон розвивав, місце розвивалося. Не тільки регіон, тобто ці вільні зони, вони для того, щоб цей регіон піднімався так. і розвивався для країни. Угу. Зараз в Донбасі, якщо говорити про те, що він каже, там так. вивезені майже всі підприємства промислові, які великі, закрита більшість шахт. Так. В шахтах катастрофічна ситуація з тим, що вони затоплені, не відбирається вода, і дуже багато проблем з тим, що ця вода радіоактивна. Так. І є загроза того, що навіть в Дон піде це. Тобто така великість, кількість проблем, що про вільну економічну зону там взагалі не йдеться, угу. тому що спочатку потрібно зробити щось з промисловістю, з економікою так. цієї зони, яка залежить від Росії зараз, тому що Росія виплачує пенсії пенсіонерам в рублях. Ну, взагалі там рубль ось це. Рубль ходить в більшості. Дерев'яний, так, там ходить. І гривня ходить. Працюють там пару банків українських. Тобто там є такий конгломерат невирішених питань, угу. що для того, щоб зробити вільну зону, потрібно написати стратегію. Крок один, крок два, крок три. І ми потім щось таке. А просто так кинути. От там зробимо вільну економіку. А чого не в Київській області, наприклад? От, наприклад, там місто Біла Церква, там є індустріальний парк. Давайте там зробимо. Прекрасне місто. Або на заході yeah. України. Та у нас, я, чесно кажучи, не можу задати. Будемо сьогодні розбиратися, чи були у нас такі взагалі кейси з економічною вільною зони. Що ні, були. З Одеси таке... робили Порто-Франко. Ну, тобто, намагалися, там, можна сказати так. Пробували Закарпаття робити. Тобто, були такі початки, але це дуже складна історія. Плюс індустріальні парки і технопарки. Це, от, наприклад, КПІ. Угу. КПІ, так. він або Харківський, в Харкові. І з цього починають багато країн світу. Я колись розмовляв з китайським послом Дувеєм, і він казав, що коли він приїжджав в індустріальний парк Біла Церква, він так. сказав: ви знаєте, ми 40 років тому почали з цього, з індустріальних парків, і ми підняли економіку.
Тобто, але це індустріальний парк, це не просто вільна це зона. Абсолютно де інше. Інша історія, але дивіться, чи не є це спробою, знаєте, так зачепити тему Донбасу взагалі? Ну, тобто, люди скажуть там так чи ні, окей, окей, але влада, яка, власне, розпочинає таке опитування, вона принаймні зрозуміє, яке ставлення там у тих людей, які пішли голосувати, взагалі до теми Донбасу? Дивіться, є два світа. Є світ Володимира Зеленського, в якому він живе, і є світ, в якому ми живемо. Значить, у світі Володимира Зеленського є куча перемовин з Путіним. Куча. І з Єрмаком, і зі всім. І куча зобов'язань, що вони зроблять крок один, крок два, крок три. Вони це не роблять, тому не відбувається ані нормандський формат, ані звільнення полонених. Тобто це все не відбувається, тому що вони в своїх перемовинах не обіцяли і не роблять для Путіна. А для Зеленського ще потрібно якось робити перемовини з країнами Заходу, з НАТО, так. США, і теж якісь зобов'язання давати. І щоб вбити одразу двох зайців, перший заєць – це щось поговорити про Донбас для Путіна, а по-друге – спробувати підняти своїх людей на вибори, щоб вони, молодь прийшла, той електорат, що залишився, щоб він прийшов все-таки на дільниці. Це така плохая міна хороша міна при плохої грі. То може треба було виносити, як жартували, тему реально медичного канабісу. Щоб знаєте, питання не настільки визначні дивіться, для держави. Ми живемо в країні, і ми не підказуємо Зеленському, як краще йому зробити, привести людей на виборчі дільниці саме Зеленського. Просто він хай сам справляється з цим. Він справляється погано. Тому що, по-перше, для того, щоб зробити такі опитування, як політтехнолог, роблю дуже багато опитувань. Так. І я розумію, що таке зробити, що таке репрезентативна вибірка. Для того, щоб зрозуміти результат, наприклад, вони скажуть якийсь відсоток. Це цілий процес. Наприклад, там 80% за. Угу. От щоб сказати 80, за будь-яке питання, потрібно сказати, що оце за, це, наприклад, в цьому місті репрезентативно. Тобто, скільки жінок живе, скільки чоловіків, скільки молоді, скільки пенсіонерів, скільки там. І це все вибірка. Тобто, для того, щоб зробити вибірку, потрібно, якщо ти не всіх опитаєш, то тоді потрібно тобі робити вибірку. А просто робиться екзит-поли, наприклад. Вони робляться, наприклад, це не тисяча або 2000 анкет. І ти з цієї вибірки. А ти робиш десь 30 тисяч. Тут анкет. Абсолютно інша схема. І екзит-пол, ми розуміємо, що результати екзит-полу, вони дуже схожі з результатами виборів. А коли ти хочеш зробити такі опитування, краще зробити на сайті президента. Але маємо, що маємо, як казав класик. Так, давайте зараз стосовно економічного блоку, що ж таке взагалі зона вільної, економічна вільна зона, чи можливо вона на Донбасі. Долучимо до нашого ефіру Сергій Фурс, інвестиційний банкір, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю, чи чуєте нас? Добрий день вам. Добрий день. Пане Сергію, давайте спочатку так відмежуємося від Донбасу. А що ж таке взагалі економічна вся зона вільної торгівлі, які так само чую сьогодні такі тези? Що це за звір такий? Дивіться, насправді ж до кінця не зрозуміло, він буває різним. Да? Так. І тигр, наприклад, і тушканчик – це обидва звіри. А про яких звірей зараз нам говорить президент, ми не те, щоб знаємо. Але загалом це якісь певні території, дає певні особливі умови оподаткування, перш за все. І, власне, зазвичай апологети цих зон кажуть, дивіться, ми зробимо тут пільгове оподаткування, і туди з радістю прибіжать інвестори. І як це можна поєднати з Донбасом? Знову ж таки, незрозуміло, який це Донбас? Підконтрольний Києву, не підконтрольний Києву, загалом весь Донбас? Дивіться, я також не розумію. І, в принципі, насправді ще й пікі ситуації в тому, що це питання оподаткування. Це дуже важке питання. Да? Неможливо людям пояснити, що така вільна економічна зона за 10 днів, а треба ще, щоб вони думку якусь сформулювали в цьому питанні. І саме тому в Конституції заборонено проводити референдуми з питань оподаткування. Просто фізично заборонено. Тому що вважається, що це дуже важке питання, і люди не мають відповідати на нього. Тому що це маніпуляції і так далі. Тому те, що зараз проводить президент, звісно, це передвиборчий піар, але до економіки він не має відношення. Варто додати те, що це не референдум, бо закону немає. Це поки опитування, так. Поки що. Там, можливо, влада робитиме певні
наслідки певні такі свої, розрахунки, прорахунки, виходячи з цього питання. Ну, подивимося. Так, що виборів не відбулося, а ми вже ділимо шкуру небитого звіря. Дивіться, наскільки ця формула може бути застосована на Донбасі, так, якщо так вже заглиблюватися? Що там може бути такого вільного економічного зонування? Як це може відбуватись там? Бо кажуть, знаєте, я вже читав думки, що може бути дозволена якась торгівля з окупованими територіями, що це вважатимуть такою нібито економічною вільною зоною. Ну, дивіться, знову ж таки, обговорювати та теоретичну версію неможливо, тому що ми не знаємо. Але в нас вже був досвід вільної економічної зони на Донбасі до 2004 року. І це була чорна діра, яка не привабила жодних інвестицій шалених, але через це контрабандою, ну, умовною контрабандою, без мита і так далі, гнали в Україну курятину, ножки буші, наприклад. І це не давало розвиватися українському виробнику, це руйнувало загалом всю конкурентне середовище в Україні. І українські виробники курятини почали розвиватися тільки коли прикрили, наприклад, ту економічну діру. Бо вона викріплювала все, всю економіку в країні. От у нас є приклади. Жодної інвестиції туди тоді на Донбас не прийшли взагалі, ну от жодної. Але на ситуацію негативно у всій країні це впливало. Тому я дуже скептично ставлюсь до будь-яких вільних економічних зон, особливо в такому регіоні, де верховенство права відсутнє як клас. Для інвесторів, ну, принаймні на ті території, які підконтрольні українській владі, це хороший меседж. Ну, те, що там створюється ось така зона, ви можете туди зайти, вкласти свої керівні гроші та, можливо, отримати, можливо, знову ж таки, певний там відсоток, певний прибуток. Це хороший меседж? І чи є це меседжем взагалі? Це не є меседжем, знову ж таки. Коли говоримо з інвесторами, найбільші проблеми для них дві. Це відсутність верховенства права, українська судова система і українські силовики. Це українські збушники, там, які кошмарять бізнес. Тут немає нічого такого на Донбасі, да, що ви зробите зону, і це буде меседжем. Да? Ну, ніхто туди не прийде. Ну, давайте розуміти реально, не прийде. Да? Але ви тільки зможете схемщикам якось створити можливості для побудови нових схем і заробітку грошей ні на чому. Зрозуміло, пане Сергію. Я дуже дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Дякую вам. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку. А пан Денисе, знаєте, чи може бути це такими містками між територією, яка підконтрольна українській владі, і ОРДЛО? Ми сьогодні так про ту територію говорили. Знаєте, щоб показати людям, що от бачите, от дивіться, тут вільна зона економічна, тут ходять гроші, тут їх багато. Ну, нібито, та, звичайно, поки це немає такого. Тут є змога розвиватися бізнесу. Така собі лагідна українізація ОРДЛО. Я думаю, що це неможливо, тому що, по-перше, ми не контролюємо державний кордон. Угу. Перше, тому ми визначити зону можемо тільки на підконтрольній. Так. І якщо говорити про ту частину окуповану, то там взагалі в нас ані податки не працюють, ані правоохоронні органи не працюють. І саме головне, люди не хочуть повертатись в Україну. Тобто там є ідеологічна обробка для того, щоб люди хоч мали таку думку, що нам потрібно якось приєднатися до України, так. Думку. Ну, потрібно їй, щоб хтось вкладував. А там зараз йде патріотичне виховання молоді. Угу. Тобто діти ходять в військових одежах, їх настроюють, що тут ворог, тут бандерівці. Тобто всі ці фактори, вони не те, що не дає, не дають базу, вони, в принципі, не є, на чому це повісити. Угу. Якщо говорити про ту частину Донбасу, яка не окупована, так. То це теж історія така дуже складна з ним. Його зараз обробляють волонтери, там військові адміністрації. Тобто, коли військова адміністрація, от я, наприклад, інвестор, в мене є $1 мільйон. Угу, от я, наприклад, вкладу? Я що, буду будувати там завод? Чи що я там буду робити? Тобто, я, якщо навіть моїй безпеці особистій там є загроза, гроші ж люблять тишу. Так. Тобто гроші підуть тільки в ті райони. Наприклад, я вкладу краще в Швейцарію, або, наприклад, в ту частину України, в якій я розумію владу, в якій я розумію податки. Я хоча буду зрозуміти, що в мене не заберуть мою землю, хоча б це потрібно. І вся ця історія починається з того, що інвестор обере
Швейцаріус 1,2-3% прибутку, угу, ніж будь-які підприємства України, ну, де буде 30-40% прибутку. Просто тому, що питання безпеки бізнесу. Тому що він просто, і тут таких кейсів дуже багато. І, наприклад, найбільший інвестор АрселорМіттал, який був, вклав в Україну 4 мільярди доларів, угу, коли став президент Зеленський, в перші дні, коли він, ну, призначив Баканова головою СБУ, СБУ кошмарила в Кривому Розі оце підприємство, зупинили доменну піч, яку неможливо зупиняти електрично. Це... І вони найбільшому інвестору в нашу країну послали таку чорну мітку. Як інші інвестори з нашої країни будуть відноситись до Зеленського з інвестиційними нянями і з ким завгодно? І вони не будуть тут вкладати гроші. Нам хоча б, щоб українські інвестори, які самі вкладають гроші, щоб вони не пішли звідси. Тобто вони зараз вкладають в європейські міста. От зараз тільки оцей коронавірус зупинив, весь бізнес і зламав, ну, дуже багато планів. Але жодний інвестор, навіть український, він не буде вкладати в Донбас, якщо він буде, буде знати, що Путін має плани на те, щоб захопити всю Донецьку область. Угу. Ну і Луганську, звичайно. Так, ну, Донецьку, Луганську область, ну, навіть ті, які не окуповані. Дивіться, взагалі, якщо так узагальнути ось це опитування, та не чіплятись до питань, опитування – це більше технологія, чи це реально більше спроба дізнатися, а про що ж говорять люди на кухнях у себе? Дивіться, це неможливо назвати навіть опитуванням. Чому? Тому що, якщо ти робиш опитування, ти повинен сказати, в мене є методика. Ми опитуємо стільки людей за такою, ну, за такими правилами, за такою вибіркою, і ми зрозуміємо тоді, які, ну, ну, науковці скажуть, о, да, оце, ну, ну, так може бути. От, наприклад, навіть на телебачення, коли ми говоримо, що там проголосуйте або так, або ні на якесь питання. Це теж не є опитування. Це є опитування активної аудиторії. Тобто не всі ж люди, які дивляться телевізор, вони дзвонять і лайкають. І тому це теж не є опитування. Але це цікаво, це інтерактив, і це для канала, та саме, ну, як це зайти? Ну, долучення аудиторії, зокрема, залучення її і в самий ефір. І ви бачите, скільки аудиторії. Тобто це такий інтерактив з аудиторією для того, щоб тримати увагу. Так. Якщо ми робимо опитування і хочемо отримати якісь відсотки, то ми, ну, повинні сказати, за якою методикою ми це будемо робити. А те, що будуть стояти палатки, будуть стояти волонтери, якісь волонтери, якісь палатки, друк цих бюлетенів, якщо вони будуть без ступені захисту, ну, то я можу тут сам надрукувати і ці ящики принести в ЦВК і сказати, я провів опитування в трьох областях. Ось вам рішення. Так. Ось вам рішення. Тобто, якщо воно буде без ступені захисту на цих опитуваннях, повинні бути якогось там, ну, там, концерн «Україна», або, ну, от хто друкує бюлетені, щоб ми зрозуміли, що це не сфальсифікована цифра. І тут стільки різних речей, а потім ми підходимо до бюджету. От все це потрібно якось хтось, ну, щоб заплатити. Заплатити хтось має, да. І зараз ми тоді скажемо, то, знаєте, люди, от ми не будемо вам, ну, боротися з коронавірусом, ми гроші беремо, от президент хоче задати опитування, ну, питання вам. І ми в палатках, ну, витратити там скільки там, мільйонів там, гривень на те, щоб опитати, тому що президент не на своєму сайті може зробити такі опитування, де багато петицій є, де реально, що люди говорять. А ми зробимо отут. Давайте про гроші, якраз скільки це може коштувати, бо є вже з'являються інсайди, що про це, зокрема, говорить Дмитро Разумков. Трошки пізніше, зараз маємо змогу долучити до нашого ефіру народного депутата України, члена депутатської групи «Довіра» Сергія Шахова. Він вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, я радий вас вітати в нашому ефірі. Вітаю. Ви як представник Донбасу, що думаєте про створення, можливе створення, і ось таку ініціативу від влади про вільну економічну зону на Донбасі? Влада як була ворами, так і залишилася. Хай подивляться законопроект 2070, може, вони з нього це взяли. Цей законопроект зареєстрований ще рік тому, і вони п'ятою точкою свої йорзали. Слава Богу, хоча б перечитали цей законопроект. Це мій законопроект по фрі-зонах Луганської, Донецької областей. І... Алло. Та, чуємо вас, так, пане Сергію. Це мій законопроект по фрі-зонах Луганської, Донецької областей. Ми напрацьовували з волонтерами, громадськими діячами, багато обговорювали на круглих столах. І, мабуть, влада почула про це. А почула вона про те, коли
спалили всю Луганську область, забрали 1 100 000 голосів у людей, лишивши конституційного права. І треба якось замилювати очі, що тепер вони повинні поставити все ж таки на голосування законопроект вже президента по фрізонах. Ну, слава Богу, хоча б так. Але це потрібна дуже річ. Вільна економічна зона, фрізона Донбасу повинна бути, щоб пішов інвестор. Але для цього потрібно дати державну гарантію. Я хочу подивитися, хто з державників дасть таку гарантію. Президент, Кабмін, а може все ж таки вони звернуться до парламенту з цим проханням проголосувати саме законопроект, який повинен сьогодні все ж таки працювати для Донбасу. І залучати кошти інвесторів. Як тільки, я говорив не один раз з трибуни, як тільки хоч одна копійка трансатлантичної компанії будь-якої попаде в Луганську область або в Донецьку, війна таким чином закінчиться. Тому що ці компанії вміють захищати свої інтереси. Ну і свої активи, як мінімум. Дивіться, ми в нашому ефірі з паном Денисом Богушем, політтехнологом, так само таку тему зачіпали. А чи не є це спробою влади, так, де населення зачепити тему Донбасу, так? Тому що ходили різноманітні чутки про Росію, про війну, про можливий статус Донбасу, так? А тут же у нас є питання, не стосується статусу, але, зокрема, стосується сходу нашої держави. Як вважаєте, чи є це спробою реально зачепити тему Донецького басейну, Донбасу, як такого? Ну, я хотів би подивитися спершу на законопроект, який пропонує президент. По-друге, я хотів би подивитися, хто автор, співавтор, або хто напрацьовував це, бо президента ж немає часу, він же постійно в роботі, ви розумієте. Тому хотілося подивитися на фахівців цього законопроекту. Ну і, до речі, вважаю, я не вважаю, що це якимось чином може вплинути там, ну, зближення до Росії або ще кудись. Це просто напрацьовано ще було нашими експертами, спеціалістами цей законопроект. Я вважаю, що саме сперли його у нас. І таким чином, ну просто що замилюють сьогодні очі людям, що на Донбасі, я вже про це говорив, і спалили 85 тисяч гектарів лісу, ніхто не відповідає, це 22 мільярди гривень. І також, ну далі продовження контрабанди, далі вони просто прикривають сьогодні п'яту точку двом губернаторам Луганської та Донецької областей. Голова військово-цивільних адміністрацій. Зрозуміло, пане Сергію, я дякую вам за те, що мали змогу до нас долучитися. Народний депутат України, член депутатської групи «Довіра», був з нами на зв'язку пан Сергій Шахов. Так, і ще напередодні, друзі, з'явилося взагалі перше питання із тих п'ятьох, які мають у нас з'явитися там за кілька днів, до неділі, я так собі розумію, останній день. Йдеться про корупцію там. Давайте заслухаємо гаранта Конституції. Усім привіт! Ми обіцяли всі важливі питання вирішувати разом з тобою. І ми робимо перші кроки на цьому шляху. 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Отже, питання номер 1. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Ось така думка. А вже антикорупційні органи настільки безсилі, що їм треба необхідна візія від людей, так, або певна думка людей, не дотичних до антикорупційної діяльності, ну, щоб зрозуміти, що з корупціонерами взагалі треба робити? Ну, це ж просто, я так думаю, звідки ці з'являються питання? Угу. По-перше, вся історія починається з переговорами з Росією, передвиборчими обіцянками. Угу. Тим, як Зеленський вміє тримати увагу в шоу-бізнесі. Угу. Тобто, вони ж не сказали, що, ребята, у вас буде там та саме, отакі питання за такою методикою. Угу. І так. Вони інтригу роблять. Знаєте, як на концерті, от саме такі, от спочатку різні там прості. Розігрів. Да, розігрів, а потім раз, бац, і та саме. І зірка виходить. Да, і вони так роблять, вони зараз аудиторію, от працюють не виключно з шоу-бізнесу. Тобто, одне питання, потім інтрига, а потім вони скажуть, а останнє ми вам скажемо.
От перед останнім днем, от перед останнім часом, от, наприклад, 24-го числа, там, ну, як я би зробив? 23-50. Ну, я теж там шоу-бізнесом щось до саме, от я би зробив, що, а останнє, найсекретніше питання. Не піддавайте ідеї, пане Денисе, да. Я вас благаю. І воно буде 20, от в 11.05. О, 23.05, 24 жовтня, і ви дізнаєтесь секретне питання. Оце були не секретні чотири, а останнє буде секретне питання. Але я думаю, що це все не вдасться, тому що дуже мала явка, в принципі, буде. Так. І мала явка аудиторії саме «Слуги народу». І я от роблю по регіонам соцдослідження, і я бачу, що, по-перше, в жодному обласному центрі не буде мера «Слуги народу». Так. Там є під питанням Полтава, але та саме немає. В жодному населеному пункті, особливо великому, не буде великої фракції «Слуги народу». І зараз з тим, що буде маленька явка, саме його електорат не дійде до виборчих дільниць. А тут же ось такий меседж, ну, виходить до виборців «Слуг народу». От так, чи подіє, оце питання так. Велике, чи подіє оця вся історія шоу-бізнеса з його електоратом? От я думаю, що не подіє. Угу. Тому що вже, ну, по-перше, люди налякані цим коронавірусом. Так. І от раніше, яким чином молодь збирали на дільниці? Це ставали концерти, і ти от йдеш і на концерт, і проходиш, і попадаєш на виборчу дільницю. Оце щось таке. Ну, концерти заборонені, але от якимось чином прокачати публіку отак от можна. Ну, якимось чином воно спрацює, тобто не буде катастрофічної явки. Ну, воно десь спрацює, але я думаю, що те, що вони задумали, це не буде... ну, так скажемо, результатом хорошим. Так. І далі, після виборів, буде дуже погана ситуація. Я зараз поясню, чому. Так. Тому що, якщо немає в жодному обласному центрі великих фракцій «Слуги народу», то з цього моменту Зеленський втрачає вплив на регіони і на ОТГ. Зі децентралізацією. Люди ж розуміють, що нам дає центральна влада. Нічого. Лікарні вони самі забезпечують, і лікарні не справляються. На освіту місцеві органи влади платять. Дуже багато інфраструктурних речей вирішується на місцях. Так. І тому окремі ОТГ, особливо багаті, їм центральна влада буде взагалі не дуже потрібна. Слухайте, це якийсь лагідний сепаратизм. Ні, це буде все продовження. Ні, от ви бачили серіал «Слуга народу»? Оце все там не отака, відповідатиме на це питання. Отак от вся Україна, вона в різнокольорових шматочках, отак от ми до цього йдемо. І цей сценарій Зеленський робить. І зараз, після виборів, ми будемо мати дуже багато ОТГ. Оцей мер Черкас, який сказав, що ми не будемо робити там карантин. Це тільки маленька така вісточка к тому, що що взагалі буде. Угу. І те, що він запитує про корупцію, вони відкрили проти Порошенка 53 чи 54 карних справи. Тобто тут одну карну справу можна відкрити, посадити людину. А тут 54. Тобто все відбувають адвокати. І тут потрібно зрозуміти, що наші органи взагалі не спроможні зробити якусь дію антикорупційну. Угу. Тобто вони можуть спіймати людину, яка вкрала там мішок картошки, а ті люди, які крадуть, і зараз дуже багато ми бачимо, там призначаються на посади за гроші. Ми знаємо цей конфлікт там Гелієра. Ну, до Петра Олексійовича все ще є багато питань, про що говорять міжнародні розслідувачі. Ну, він же не єдиний корупціонер. Ну, тобто, ми сьогодні згадували просто про Порошенка, дивіться, до нього є там питання. Є куча інших корупціонерів, по яким взагалі все зупинилося. Нам, наприклад, Вишки Бойка. Чи згадує зараз Генеральна прокуратура або якийсь антикорупційний орган, наприклад, цю тему? Угу. Або інші теми. Ну, дуже багато люди знають цих тем. Все замялі. І тому, чи потрібні люди, які будуть улічені в корупції, сидіти довічно,
Ну, з себе почніть. От ви вже корупціонери. Ну, дивіться, про себе почати буквально коротко, пане Денисе. Народного депутата України від фракції «Слуга народу» пана Юрченка ловили на плюшках, так? Це питання вирішуватиме суд, наскільки є провина у пана Юрченка, чи є це пан Юрченко, та будуть проведені різноманітні аналізи і таке інше. Але, знову ж таки, друзі, я не є судом, я не є судовою інстанцією, і ми не є судовою інстанцією, але уявімо собі. Якщо Юрченка все ж таки, ну, йде до того, що він є, він порушив закон, то що він має тоді першим сісти? Буде таким першим успішним кейсом, що потім з Офісу Президента показав, от бачите, наш підопічний, вибачте на слові, сидить. Ми ж говорили, що будемо. Я думаю, що так не може бути, тому що Зеленський свій електорат настроїв серйозно проти Порошенка. І він сказав, що це головний корупціонер, і я зроблю так, що він буде сидіти в тюрмі. І він це не зробив. Угу. Тобто для електората Зеленського, які ненавидять Порошенка, для них якісь свої люди, вони скажуть, так ти ж своїх сажаєш, ти ж зразу ж самих себе. Це ви командою пішли, попередню злочинну владу ви хочете, ви ж нічого з нею не робите. І тому це все буде дуже мало. І всі ж зараз бачать, що системної боротьби з корупцією немає. Немає її на всіх місцях, призначається все за гроші. Тобто всі це розуміють. Ми ж живемо не тільки в телевізорі, ми живемо в реальному житті, і ми бачимо там родичі, знайомі. Ми розуміємо, як це відбувається. Як в анекдоті, невдобні моменти. Ми в це не віримо. Навіть електорат самого Зеленського в це почав не вірити. І це взагалі прозріння. З великим подивом дивлюсь, що вони прозрівають. Я думав, що вони не прозріють. Дивіться, про гроші ми так зачіпляли до того, як поговорити, зокрема, з паном Шаховим. Так, хто це за цей свято буде платити? Додаткових коштів на анонсоване всеукраїнське опитування під час місцевих виборів не передбачено. Про це заявив пан Дмитро Разумков, голова Верховної Ради України. За його словами, парламент не ухвалював закон, який би дозволили проводити опитування Центральній виборчій комісії. Тож, відповідати на 5 запитань президента українці зможуть лише за межами виборчих дільниць. Давайте зараз Дмитра Разумкова послухаємо. Станом на сьогодні, наскільки я пам'ятаю, що залежало від Верховної Ради, додаткових коштів на проведення якихось опитувань не передбачено. Наскільки мені відомо, я думаю, що не помиляюсь, законів не було прийнято, які б дозволяли це проводити саме Центральній виборчій комісії, проводити їх на виборчих участках з свого минулого, я пам'ятаю, також навряд чи буде можливо. Це може відбуватися за межами виборчої дільниці, як будь-яка інша ініціатива, яку ми з вами спостерігаємо, коли проводяться вибори і йде екзит-пол. Таке, грошей нема, але тримайтесь хорошого настрою, вам здоров'я. Але є такі чутки, що на опитування, яке ініціювала Банкова, нібито гроші є. І гроші з кишені загалом відомої людини, пана Ахметова, що нібито він планує виділити 7 мільйонів доларів. І що Офіс Президента наразі веде певні перемовини з соцгрупами, які соцагенціями, які можуть перевести таке питання. Наскільки реальна вірогідність того, що Рінат Леонідович з барського плеча готовий дати ті 7 мільйонів, загалом будь-які кошти на проведення такого опитування, щоб бюджет не витрачати? Будь-який олігарх, якщо його там притиснули десь, він може дати будь-які гроші, щоб не кошмарили його бізнес. Притиснули, думаєте, Ахметов? Я думаю. Тобто будь-який олігарх чому виділяє гроші? Або для впливу, або щоб звільнитися від якихось там, від кормушки там, від цього. Пан Ахметов, наприклад, він отримує гроші від всіх, хто там споживає електроенергію, комунальні послуги. Тобто це все Ахметов. І Зеленський може регулювати, або більше він отримає, або менше він отримає. Так. І тому він може, і будь-які олігархи, і Коломойський, і хто там іще таких з олігархів, вони можуть вкладати гроші в це. Це одна історія. Інша історія, давайте порахуємо, скільки це може коштувати. Наприклад, ми маємо приблизно, я зараз точно цифру не знаю, там 27 тисяч виборчих дільниць. Угу. Щоб на виборчій дільниці це працювали люди, потрібно, щоб стояли весь день. Це приблизно 4 людини. Більш-менш. 4 людини. Далі цим людям потрібно поставити палатку. Яка так само палатку,
І, ну, хоча б 4 стула. Угу. Тому що, от уявіть собі, з утра до вечора, ну, стоять якісь та люди. Та хоча б там один стул був, щоб посидіти. Так. Тобто, ми 27 тисяч наметів, 27 тисяч, ну, помножити на стул там по там, 200 гривень, наприклад. Угу. От, і заробітна плата цим людям, які будуть проводити опитування. Вони будуть опитування проводити, я думаю, ну, мінімум 1000 гривень за цю роботу, угу, на кожного. Тобто, уявіть собі, 27 тисяч помножте на 4 тисячі гривень. Це вже, ну, на калькуляторі. Ну, майже мільйон. Да, потім це потрібно, от, ну, всю цю історію, угу, потрібно взяти і звести кудись в якийсь центр, який це все обробить. Угу. Наприклад, вони будуть це робити на планшетах. Так. Тоді це потрібно, от уявіть собі, скільки планшетів потрібно закупити, щоб це зробити, наприклад, на планшетах, щоб воно, ну, програмне забезпечення, щоб воно моментально туди кудись підтягувало. Угу. Якщо вони, ну, це роблять на бумагі, то потрібно на бумагі це все кудись звести і рахувати. От, я бачив такі дослідження, десь робили 20 тисяч голосів, ну, робили наші, ну, агенції. І от вже, ну, коли вже там 10 тисяч, вже три інститути у нас там, ЦХМІС, СОЦИС, група Рейтинг, або Центр Зумкова, або Фонд демократичних ініціатив, і все. Тобто у нас для того, щоб провести опитування в рамках, от вони і роблять екзит-поли, ну, до речі. Угу. І екзит-пол – це, от, наприклад, там 30 тисяч людей. Так. А коли ви робите 5 мільйонів анкет, уявіть собі, обробити 5 мільйонів анкет десь, от вам прислали отакі, там, ну, наприклад, там 4 кімнати повністю завалені цими бумажками. Слухайте, це до наступного року можна обробити. Правильно. Плюс ці бумажки хтось повинен довести. Угу. Тобто, якась логістика. Вони, ну, беруть цю бумажку і везуть, наприклад, от ти там, Тамашпільський район Вінницької області. Я зробив на своїй дільниці, там, наприклад, там анкети. От мені потрібен бензин. Я ж не поїду з ДВК. Бензин, щоб доїхати до Вінниці. Мені потрібен або програмне забезпечення, що, щоб з Вінниці доїхати до Києва. А потім ми повинні довіряти цим всім даним, які нам скаже Київ і коли він нам скаже. Тобто обробити 5 мільйонів анкет – це потрібно місяць часу для того, щоб нормально обробити. Якщо швидко – це на планшетах. Але це потрібно мінімум 27 тисяч планшетів. І ще 27 мільйонів на зарплати, якщо по 1000 гривень. О. Ну, загалом 7 мільйонів, тобто, доларів зробити, виходить. Я до чого веду? Так. Тобто зробити всю цю машинку можливо, але потрібно це підготувати. Угу. Ну, потрібна методика. Потрібен, як мінімум, закон, законодавство, на який ти робиш. А то буде як референдум в Криму. От референдум в Криму, хто кажуть, от зробили референдум, а по якому закону? А мені, а ні по какому. Тобто не було референдуму, і вони зробили просто так. І якщо вони будь-який опрос робили, він нелегітимний. Угу. Тому що от я можу не робити оце все. Дослідження 5 мільйонів, я можу отут в київській друкарні надрукувати 5 мільйонів бюлетенів, посадити 20 студентів, і вони щось зроблять, угу, і я скажу, оце опитування по країні. І жодного доказу, як, ну, чи це я зробив, чи вся ця махіна з грошами, як ви кажете, Ахметова. Ні, буде... ні, то не я кажу, не треба приписувати. Ну, ми ж почали... За чутками. Так, да, за чутками. Тобто, і ці всі два опитування, вони будуть однакові за легітимністю. Ну, але маємо, що маємо, як знову ж таки сьогодні повторював ту фразу, як казав класик, 25 жовтня ще ми чекаємо три питання від пана президента Володимира Зеленського. Так, що це буде запитання, відомо по одному або представникам Офісу президента, або самому Господу Богу. Будемо чекати меседжів з Банкової. Дякую вам, пане Денисе, що до нас завітали. Денис Богуш, політтехнолог, друзі, був зі мною в студії. Далі у нас свіжі новини від Аліни Блохіної. Друзі, після новин повернуся до цієї студії, будемо говорити. А про що ж була розмова між паном президентом Володимиром Зеленським та очільником британської розвідки МІ-6? Про що говорили ці два поважні пани, дізнайтеся вже після випуску новин, не перемикайте.